Зранку 6 вересня трапилася жахлива аварія поблизу Хуста на автомобільній дорозі регіонального значення Долина-Хуст безпосередньо між селами Іза та Горінчево. Поліція встановила попередні обставини ДТП та оприлюднила їх. 24-річний житель Монастирці водій легковика Peugeot 407 не впорався із керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою Iveco, за кермом якого був 50-річний липчанин. Вантажівка протаранила легковик, один із пасажирів загинув на місці події. Його дружину зі значними травмами та водіїв обох автомобілів доставили до лікарні. Як вже вдалося з'ясувати М-студіо, пасажирка і водій легковика надійшли у Хуську райлікарню у важкому стані, тому обох помістили у реанімацію. Важке зумовлено системним ураженням скелету і органів грудної клітини, це ріночка, так, і молодий хлопець, важка черепно-мозкова травма, забій легені і підозра на розрив печінки. Протягом кількох днів стан залишався середньоважким. У нас, думаю, хороше. Обох. Ну, але потрібен час. Після стабілізації стану хворих лікарі жінку прооперували. Наразі її стан задовільний, однак медики ж прогнозують повне одужання не раніше, ніж за 4-5 місяців. Молодий чоловік з лікарні вже виписаний, однак продовжує лікування удома під медичним наглядом. Одночасно вони поступали, значить в нього була важка черепно-мозкова травма. Із переломом кісток основи черепа, з забоєм головного мозку. Навіть була відкрита черепно-мозкова травма в нього. Ну, так досить він, скажімо, хорошо вийшов з даної ситуації. Як згадують потерпілі, в день аварії вранці ніщо не відчувало біди. Сільська родина поїхала в районний центр на закупівлю необхідних речей, бо вже наступного дня мала їхати на заробітки. Натомість потрапила у смертельну ДТП. Оказалося, поїхав кось на той світ, так кось у лікарню. 24-річний житель Монастирця Віталій з жахом згадує аварію за своєї участі та участі своїх тестей та ще, які були того дня його пасажирами. Що можу пригадати, сперед мене їхало біле Віто, і після Віто я їхав, і сперед мене там машина вискочила, я навіть не встиг загальбувати. Так більше нічого я не пам'ятаю. Це відаватик веде, вроді, чи що то, що типу, я не вправився з керуванням. Поля нам виїхала на трасу, пряму трасу. Причому той наш зять. Як він може бути винуватий? І це я прямо помню, бо мені п'яні взагалі були тверезі. Зять не винуватий, тому що швидкість була не Бог знає яка. Жінка ніяк не може оговтатися після біди. Каже, вантажівка виїхала просто ні звідки і врізалася в них. А той, хто був за її кермом, досі навіть не навідався у лікарню. Ще зовсім не заходив і навіть не старайся, і ще зовсім, навіть і хоча б вибачення попросив. Чоловік на місці загинув 42 роки. Доглядає потерпілу у лікарняній палаті її донька. Батька вже поховали. Власне, потерпілі нарікають на бездіяльність правоохоронних органів, оскільки вони жодних доказів від них поки не взяли. Зовсім ніхто не приходив, ні не цікавляться, ні нами, нас не існує зовсім. Звернулись до мене і сказали, що правоохоронні органи бездіють, на даний час не висунуто підозру в даному кримінальному провадженні, не проведено жодної слідчої дії в межах даного кримінального провадження. Цей, хто керував транспортним засобом, фури вантажівки, який создав, який був безпосередньо винуватцем ДТП, він не вчинив жодної дії щодо відшкодування матеріальної, моральної шкоди. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Слідство у справі триває. В його інтересах правоохоронці не розголошують подробиць. Відкрито кримінальне провадження, проведено ряд слідчих дій, проведено трасологічні експертизи, автотехнічні. Наразі планується проведення слідчих експериментів. Слідчий, який веде цю справу, також повністю заперечує факт про невзяття показів потерпілих через халатне виконання своїх обов'язків. Вони відмовилися від слідчих показів. Вона не авто зафіксовано пояснення, що він це відповідає поки що. Так що адвокат потім буде з ними, там вони тільки так дають показ. Варто сподіватися, винних буде покарано, а невинних Феміда захистить.